Кожного з нас оточує багато людей, яких ми б хотіли евангелізувати, привести до віри, допомогти їм стати святими. І це є добре та благородно. Проте ми повинні пам'ятати, що людських сил, слів, ділення особистим досвідом та аргументів про віру не є достатньо. Без Божої благодаті і особистої зустрічі людини з Христом нічого не вийде. В сьогоднішній євангельській історії ми чуємо про Филипа, який розповідає Натаниїлу, що знайшов Месію. І коли той ще не має йому віри, то він запрошує Натаниїла до особистої зустрічі з Христом. «Іди і подивися». Филип хоче, щоб Натаниїл пішов на особисту зустріч з Христом, щоб він досвідчив силу особистого спілкування з Ісусом, бо говорити можна багато, але тільки Господь може зцілити і просвітлити людину. І коли Филип прийшов на зустріч з Ісусом, то зміг відкрити в ньому Сина Божого і Царя. Тому працюємо невтомно над спасінням душ ближніх, але пам'ятаємо, що ми є інструментами в руках Божих, а змінити людину може тільки живий і особистий діалог з Христом, бо тільки Він є дорогою, правдою і життям.